Небольшой. Добрый день. А вы разбирать баррикады пришли? Добрый день, а вы пришли разбирать баррикады? Нет, просто так подивитись. Добре, дякую. А не знаете, кто взагалі хоче щось розбирати? Не бачили таких людей? Ви? Ні, ніхто не розбирає. Ні, ви теж не хочете? Та ні, такого нічого не говорили, просто зібралися на мітинг. Ага. Та ну хто, жінки будуть розбирати барикади? А мітинг з якою метою? Бабушки. Я з якою метою? Ну, просто так. В історії поучаствувати. Я зрозумів. Просто прийти посмотреть, що за люди, що здесь делается. Ясно, дякую. Ніхто, ну, то есть я не слышу, щоб говорили, давайте розбирати барикади, будемо йти. Не слышно вообще. Ну, в пресі насправді були повідомлення, що є якась група людей, які хочуть щось там розбирати. В спортивних костюмах, от, смотрите, всі прямо в спортивних костюмах. Ну, женщини теж спортивних, і діти спортивних, всі спортивних одягнені. А ви киянин, так? Ні. Я зрозумів. Я з другої області. Просто здесь живу, работаю. А живете в Киеве, да? Да, да. Ясно, дякую. Ну, просто это специально, мне кажется, делается, чтобы что-то было написать в прессе. Угу. Ну зачем? Вот это делают пресса, раскол делают люди. Потому что одни думают, что идут разбирать, а эти думают, сейчас нападут. Вот и все. А на самом деле хотят всемирно посмотреть. Угу. Добрый, дякую. Скажи, будь ласка, а ви прийшли розбирати барикади чи з якоїсь іншої мети? Ні, просто стоять за Київ. Просто щоб наоборот, була чистота, ні от восьмого. Так там ж чисто все. Так, в смислі, де там чисто? Ну, на території за барикадами все чисто, так, найчистіше, ніж тут. А проїзду нема, нічого нема, ні пройти, ні. Ну, ви ж знаєте, навіщо ці барикади будувалися? Ну, понятно. Так а скільки вони ще можуть стояти? Ну, до тих пір, поки вони, напевно, що не досягнуть того, чого хочуть. Ну, так і ми будемо стояти, щоб вони вже розбиралися. А чому? Вам заважають баркади? Ну, а машини не проїдуть, нічого ви, не проїдуть. Ви водій, маєте водійські маю, права? Маю, да. І ви проживаєте в Києві? Почти. А, ну, а де, якщо почти? Тобто не в Києві? Ну, рядом, возле Києва. Ви їздите сюди якраз по Хрещатику постійно в справах? Ладно, давай. Чому? Ну, ви ж кажете, що вам заважає, тому я... Намагаюсь зрозуміти, чим саме заважає. Я теж киянин, я живу в Печерському районі. І мені, в принципі, це не заважає. О, дай МТС. Добрый день, скажите, пожалуйста, вы пришли разбирать баррикады? Я пришел за чистоту Майдана, мне насрано, на оппозицию, на власть. Я живу на Хрещатике и хочу, чтобы я мог с детьми спокойно выйти погулять, угу. Чтобы было нормально, чисто и красиво. А там зараз не чисто хиба за баррикадами? Конечно нет.
Ты, ну, каждый день покажу, там горы мусора, больше выше ларьков стоят уже. Ну, а хіба сміття не повинні комунальники прибирати? А как комунальники проїдуть? Тут є проїзд. Ну, я не знаю, по крайней мере, не проїжджаю. А ви живете на Хрещатику? На Зіньковецькій. На Зіньковецькій, так? Да. Біля чого це? Ну, і вам ще адрес сказати? Ні-ні, не я треба. Я вам адрес не хочу. Ні-ні, в жодному разі. А що це знаходиться біля вашого будинку? Я живу на Зіньковецькій, я думаю, там достатньо. Ну, не впевнений. Вулицю можна назвати будь-яку. Там знаходиться Федерація кікбоксинга. Знаєте, де це? Знаю. А ще щось, може, якісь інші великі такі заклади? Громадські. Якщо я знаю цей заклад, то я, мабуть, знаю і остальні. Ну, про театр ви не вкочите, так? Ясно. Значит, смотрите, нужно четко понимать, что